Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів засідання ставки, особливе, тривале, детальне. Перше – фортифікація. Значно посилюємо. Були детальні доповіді на всіх рівнях. Генштаб, Міністерство оборони, прем'єр-міністр, обласна влада, командувачі ОСУВ. Всі фінанси є, всі рішення є. Має бути повна відповідна робота в громадах. Усе абсолютно деталізоване. Мін та бетону в нашій державі – точно вистачить, потрібно більше швидкості та ефективності. І кожен, хто за це відповідає, має чіткі завдання. Був також важливий аналіз нещодавніх атак проти України, ракети, масовані удари дронів. Проаналізували тактику захисту від нашої протиповітряної оборони, чітка потреба розвиток і посилення наших мобільних вогневих груп, а також всі максимально ефективні системи ППО. Окремо проаналізували роботу патріотів та насамців. Все дуже ефективно. Я вдячний нашим партнерам, які допомагають нам саме із цими системами. Командувач повітряних сил та інші відповідні командувачі Міністерства оборони мають необхідні доручення. Були, звичайно, доповіді командувачів за усіма фронтовими напрямками. Окрема увага донецьким напрямкам. Авдіївка, Мар'їнка, район Бахмуту. Там за цю добу найбільш інтенсивні бойові зіткнення. Я дякую усім нашим воїнам за силу і стійкість. Куп'янський напрямок. Я хочу особливо відзначити утримання наших позицій. Обговорили також і наші дії на південних напрямках. Провів сьогодні і окрему нараду з міністром з питань стратегічних галузей промисловості України. Можна назвати її оптимістичною. Ми готуємо, зокрема, хороші, далекобійні речі, щоб окупанти відчували українську силу. Ще одне. Підписав закон України про державний бюджет на наступний рік. Очевидно, що у ньому головний пріоритет – це захист від російської агресії. Але при цьому ми враховуємо соціальні потреби наших людей та повністю виконуємо соціальні зобов'язання нашої держави. У час повномасштабної війни це надзвичайно важливо, щоб кожен наш громадянин, який потребує державної підтримки, отримував її. І кожен, хто зараз створює робочі місця, хто зберігає бізнес та навіть розвиває його усі, хто в Україні та з Україною, працюють чесно та підтримують інших, підтримують і нашу оборону, і наше наближення до українських цілей. Захистити та зміцнити нашу незалежність, захистити наших людей, відновити нормальне, гідне життя максимально. Я дякую усім, хто б'ється та працює заради цього. Слава усім українським воїнам, слава нашому потужному народу, слава Україні!